краса України, Подолля, розкинулась мило, не допало. Здається, що зроду недолі, що гора тебе не знавала. Он де балочка весела, ні, хороші красні села. Там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять до полі, розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золоті, здається без краю, а знов пори величезні густі провалять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, перехрвуче, далі, далі попідкруче. Краса України, Подолля, розкинулась мило, не дбало. Здається, що зроду недолі, що горе тебе не знавало.